Якщо друга їхня хвиля, хоча перша до сих пір триває, мобілізації, той документ про 200 тисяч додатково мобілізувати виявиться реальністю, якщо вона відбудеться восени, чи вплине це на і підтримку їхнього безволосочолого, чи вплине це на економіку країни, чи вплине це на розхитування ситуації всередині Росії, чи не вплине? Саме тому, що в Кремлі розуміють, що це все вплине і на економіку, і на електоральні симпатії, і на позицію громадян перед виборами, ми пам'ятаємо про це, що в цьому році в Росії вибори. Вони не будуть зараз проводити мобілізацію. Для них це ризиковано. Ризиковано по всім аспектам. Це соціальні настрої, це відповідно політична підтримка, це економічні проблеми, які одразу виникне. Зараз дуже важливо їм імітувати якраз певну стабільність, заявляти на форумі, що ось ми вийшли в п'ятірку найбільших економік світу. Хоча це виключно за рахунок, вибачте, по показнику паритету купівельної спроможності, коли є маніпуляція, вибачте, інфляції. Коли людина заходить в магазин, бачить зовсім інші ціни, відповідно, але їм говорять, ні, все нормально, це все брехня, зараз у вас нормальні ціни, ви добре заробляєте. Але кредити ростуть, заборгованість зростає просто шаленими темпами. Так от, їм дуже важливо якраз показувати цю стабільність громадянам, що ми контролюємо ситуацію, що у нас все добре. Мобілізація – це якраз той процес, який свідчить про проблеми, суттєві проблеми. Бо чисто, якщо це тебе не стосується, ти віриш в пропаганді, що там говориться. Але коли за твоїм сусідом, за тобою, за твоїм батьком, за твоїми дітьми приходять з воєнкомату, то все, це вже стосується безпосередньо тебе, і ти вже вважати, що все добре, не можеш. Угу. Тому мобілізація, якщо буде, це значно після виборів. Скоріше всього, в грудні місяці, тому що ситуація на фронті у них катастрофічно, воно тримається зараз виключно на дуже такому замінуванні, сильному замінуванні позиції, побудови всіх цих ліній, дуже потужних, тому і немає можливості на даний момент. Поки що це тримається, але людей недостатньо, люди на фронті знаходяться у них дуже довго, вимотані, і це є факт. А на економіці, як тільки буде мобілізація, одразу вплине. Чому? Тому що це буде нова хвиля від'їзду за кордон, це буде, відповідно, підприємства не зможуть працювати, звідти забрали якихось ключових працівників, а уже зараз цим є серйозна проблема, тому що забрали спочатку тих, хто, з точки зору робочої сили, є низькокваліфікованим для того, щоб не було якихось впливів. Тепер уже так неможливо, вже будуть брати і середній рівень, середній клас, там певних ланку, середню ланку. А це вже буде ще більше проблеми для економіки. Угу.